Я зараз в епіцентрі приїхала, тому що нам встановлюють розетки, роблять електрику, і треба докупити деякі деталі, яких нам не вистачає. Тому я після роботи зараз заїхала, і мені скинули список, і по списку буду зараз брати все, що треба докупити. Я прийшла до розеток, мені треба взяти декілька розеток, декілька виключателей. От, я прийшла брати знову з колекції Senda, от це Trententren Senda. От, оці я дивлюсь, це такі ми брали у той раз, зараз такі самі, зараз виберу кілька штук в цей раз. Я взяла ще 6 розеток з заземленням, ось таких от, 2 двойних виключателя, одну рамку на 3. Дві рамки на 2 і 2 рамки на 2. А це 2 рамки на 1. Я взяла всі необхідні розетки. Зараз іду шукати терморегулятор для теплої підлоги. Тому що в нас білого кольору, а вийшло так, що у нас темна стіна. І воно дуже сильно буде виділятися. І я хочу подивитися, чи є якісь темні сірі, чорні. Щоб не так в око кидалось. Зараз я обираю профілі для LED-стрічки і LED-стрічку, щоб зробити підсвітку у душовій, там, де будуть полички. Профілі обрала, LED-стрічку також, а терморегулятори, до речі, я не взяла, тому що там, по-перше, не було в потрібному кольорі, а по-друге, не було тої фірми, що я хотіла. Зараз я обираю скотч, якісь машини для того, щоб приклеїти профіль для LED-підсвітки. Ось такий я взяла профіль, 2 штучки, мені було потрібно 3 метри, але там були тільки 2, тому я взяла 2 штучки. Це я взяла сверла по кераму граніту, взяла блочок для LED-підсвітки. Так, це я взяла LED-підсвітку, тут 3 метри. Так, і ще я взяла таку накладну розетку, нам одна потрібна. Обміняла сверла на більш дешевші, або я списалась з електриком, і він сказав, що нема різниці, і щоб я взяла ті, що дешевші. Я вже все купила, пробігала туди-сюди по самому епіцентру, але взяла практично все, що мені треба, окрім брам. Про бра розкажу трошки пізніше, бо зараз я спішу, бо в мене ще танці. Через 20 хвилин. Мені ж треба заїхати додому. Треба заїхати додому, все закинути, передягтись і побігти на танці. Я вже вдома, коротше, на танці я не встигла, так що я вже не поїхала. А розказую про світильники. Казала, що в мене щось там з світильниками. Коротше, ми купили 2 бра для спальні. Я робила на них огляд, такі класні, чорні, коротше. І прикол в тому, що ми не подивилися, що треба, щоб на них був вимикач, вимкнути-вимкнути. А я чогось думала, що в нас як вимикач на стіні, як розетка, такий для цих світильників, тому ми і не звертали увагу. А виявилось, що вони повинні самі вимикатися, включатись, тому що там тільки шнури під них виведені, а виключателів нема. І я поїхала в епіцентр, хотіла подивитися, може, щось схоже, але з вимикачами. Але там дуже такий маленький вибір, нічого такого не було. І з вимикачами дуже мало. Я знайшла лише 3 штуки, які більш-менш мені сподобались, але не прям вау були. І, в общем, я вирішила їх не купувати. Списалася з електриками, вони сказали, що можна зробити кнопку. Треба буде замовити кнопочку, вони там просверлять дирку, там щось підключать. І все-таки ми будемо використовувати ці бра. Надіюсь, що так вийде зробити. От. Що ще я набрала? Ми трошки прорахувалися з розетки-вимикачами, я добрала розетки-вимикачі. Також нам треба зробити підсвітку у ванній кімнаті, там де полички. І ми домовилися з електриками, що вони зроблять. Для цього я купила 2 профілі, LED-стрічку і двосторонній скотч, такий міцний, типа авто, для авто, щоб приклеїти цей профіль з LED-підсвіткою. Також ще. Ще я взяла 2 сверла. 2 сверла по кераму граніту. Так. Всі мої покупки. Продовжую історію моїх бра, що я розповідала. В общем, ми знайшли ось такі от кнопочки.
І нам електрики повинні зробити в бра, там просирити дирочку, все це якось підігнати, і ми зможемо їх використати. От. Я їх шукала в епіцентрі, але таких не було. І ми знайшли в Олді. І ось так вони, коротше, виглядають. От. І супер. Тому що купляти нові – це взагалі не варіант, звісно, був. Плюс не було гарних. І в ППХ або що купувати теж не хотілося. А ці штучки, вони, в принципі, вирішують нашу проблему. Заїхали, купили квартиру, все, що я купила сьогодні в епіцентрі. І зараз стоїмо, чекаємо ліфт, і тут хтось щось готує, і так смачно пахне. Наче булочки якісь, чи щось хтось туше, ну, коротше, такий запах домашній.